Особисто ми з Миколою Трохимовичем були на прийомі товариш, у генпрокурора Шокіна. Це навесні, дай Бог пам'ять. Де нас запевнили, що справа у них знаходиться, Чернівецька прокуратура обласна передала всі справи, і вони проводять досудове слідство. Не можуть вручити повістку. Я йому кажу, що як людина є депутат, який повинен запобігати в діянню злочини, може допомогти їм на громадських засадах вручити повістку депутату Папієву, який кожного дня приходив в сесійну залу.